З нагоди Дня захисника України велика зала міського палацу культури імені Шабельника традиційно заповнена глядачами і водночас героями дня. На урочистості та святковий концерт прийшли ще вчора сурові, тепер усміхнені військовослужбовці зі своїми сім'ями, ветерани Збройних сил, волонтери, усі, хто кожен на своєму місці так чи інакше є захисником вітчизни у непрості часи. На почесних місцях першого ряду – сім'ї загиблих воїнів, матері героїв, котрі віддали свої молоді життя за вітчизну. Їм квіти, низький уклін і шана. І сьогодні ми звертаємося до Матері Божої з проханням про мир, добро, благополуччя, про гідне і щасливе майбутнє нашого народу. Аби на людей зійшла благодать, а душі наповнилися любов'ю, щирістю і все прощенням. Сьогодні у цій урочистій залі з нами разом військовослужбовці нашої Бердичівської армії. У Бердичеві так з любов'ю називають частини Збройних сил України, що дислокуються у нашому рідному місті. Я переконаний, що наші оплески – це той мінімум, який у цю хвилину ми всі разом подаруємо на знак нашої великої поваги до цих людей, чия професія – захищати Україну. До вас, дорогі наші військовослужбовці! Нехай ваші робочі будні будуть мирними, а свята – тільки радісними. Я бажаю від всіх бердичівлян, всім в Україні миру, достатку і надійного відчуття захищеності у рідній країні. Зі святом! З ним захисника України! Хвилиною мовчання поіменно згадали тих, хто пішов із життя, захищаючи рідну землю, хто лишив рідних і найдорожчих, чиї мрії обірвала ворожа куля, хто віддав найцінніше заради майбутнього. Стоячи, зал аплодував і дякував за виховання синів батькам загиблих героїв. І ми ще не один раз піднімемося усім залом, усім Бердичевом, щоб подякувати рідним загиблих героїв бердичівлян, вам, хто в перших рядах, як на передовій. Серед військовослужбовців, яких відзначили грамотами і подяками, чимало жінок. Вони на рівні із чоловіками поповнили ряди Збройних сил, стоять на захисті вітчизни. Нагрудним знаком за досягнення у військовій службі відзначили голову спілки АТО Бердичева і району Павла Гайдаманчука. Привітали присутніх у залі представники військових частин, що розташовані на території міста. З нагоди свята вітаємо усіх, хто носить високе звання захисника України. Та шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів та зичимо міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам та вашим родинам. І хочеться, щоб наступне свято Дня захисника вітчизни, свято покрови і козацтва ми відзначали уже в миру і злагоді. Дякую, ще раз свято. Ми всі, весь наш народ український, являємося захисниками України. Будь то маленька дитина в дитячому садку, будь то вже поважна людина, яка вже на заслуженому відпочинку. Ми всі захисники. Хочу побажати всім міцного здоров'я і ще побажати, як військовослужбовці бажають один одного, міцного козацького, міцного десантного, міцного флотського, ну і від себе міцного бердичівського здоров'я. На завершення урочистого заходу із нагоди Дня захисника вітчизни до пам'ятників і пам'ятних знаків представники молоді міста понесли вінки і квіти. Артисти міського палацу культури підготували цікаву концертну програму. Скажи мені, коли звучить вона, скажи мені, чому світуть вуста, скажи, любов і так.